Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Санфлауерс. Виїхали ми в ліс, в Обуховку. Людей вже побачили. Люди ходять, гриби збирають. Чи збирають, чи шукають, чи відпочивають. Сьогодні у нас неділя, 20 жовтня. Похолодало. В нас сьогодні зранку було плюс 4 градуса тепла. Чекаємо ще бабиного літа. Вийшли в ліс, тільки вийшли, і запах грибів. Земля волога, якраз прийшли дощі, тому, звичайно, і хочеться їх пошукати. І ми бачимо, що нам показують, вчора нам кияни прислали, білі гриби знаходять, їх не так багато, але їх знаходять. Тому ми вирішили також поїхати і подивитися, знайдемо щось чи ні. Ну, подихаємо, подивимося на цю красу і побачимо. Можливо, ми щось і знайдемо. Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. І будьте зі мною, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Зараз я йду ось саме сюди, тому що в таких кущах зазвичай ми знаходили гриби, а саме вони такі, типу, це сироїжки, я скажу, який тип, сироїжки, мають дуже, я вам про них розповідала, вони такі фіолетові. Спочатку ми їх боялися брати. Якщо знайду, я вам їх покажу. Спочатку ми їх боялися брати, і я віддавала завжди тому грибнику, який ходив зі мною. Я пам'ятаю, що ми знаходили років 5 тому, ми знайшли їх дуже багато. Саме в оцих кущах. От таких. І зараз якраз сезон оцих грибів. Тобто можуть бути які? Можуть бути маслючки, можуть бути, дивимося, можуть бути сироїжки, саме ці, про які я кажу, фіолетова рядівка називається вона. Можуть бути вже і опеньки, ну для опеньок, мені здається, ще рановато, так. Але все може бути, це природа, і може все бути. Тому подивимось, що ми сьогодні знайдемо, все покажу. Цей ліс, він знаходиться в місті, Обухівка називається. Він, тут і сосни, тут і листяні ліси, і листяні дерева. І так, щоб зайти і зразу почути тишу, тут неможливо, тому що коли заходимо зразу в якесь підприємство і далі будиночки, мабуть, цих власників того підприємства. І є дуже багато їздить квадроциклів. Вони їх здають в оренду. Місцевість тут така, де є і підйоми, і горки такі. І тому ці на квадроциклах, звичайно, тут їздять. Чуєте, який гучно? Гучно, тому що сьогодні вихідний, і, звичайно, людей багато приїхало. Хтось хоче покататись, хтось хоче просто походити, відпочити, подивитись, подихати повітрям. Повітря дуже чудове тут. Так квадроцикли відгарцювали цю доріжку. І не лише тут. Мені іноді здається, що у нас немає природоохоронних організацій, тому що я вам показувала частинку лісу біля того підприємства, де згорівша. І так як оці квадроцикли тут гарцюють, ну мені здається, що немає людей, які опікуються природою. Мухомори є. З'явилися. Бачу, є перші мухомори, а якщо з'являються поганки чи мухомори, це говорить про те, що скоро будуть і гриби
їстівні. Ну, подивимось. Маслюка знайшли, зараз іду. Так, знайшли маслючки. Ось вони починають. Починають. Тільки починають. Гарненькі, маленькі. Чи це він один? Ану. Ні, ось ще дивись. Можна зрізати його, подивитись. Нема в тебе ножика? Подивимося, чи треба їх зрізати. Вони маленькі, якийсь такий безформений маслючок, але це видно, що це маслючок. Подивлюсь зараз на другий. Це те, що я тільки що я побачила мухомори, і кажу, якщо є мухомори, значить, уже десь повинні бути і гриби з'явитися. І ось маслючка ми вже бачимо один, другий, третій вже знайшли. І ось поряд три підряд. Тобто зараз пішли маслючки. Недаремно ми побачили тільки що стільки автомобілей. Люди ходять і дивляться. І ще є. Є. Так, все, ми йдемо, беремо ніж, беремо нашого кошика і будемо збирати. Так що недаремно ми приїхали. Зараз покажу вам, які красавчики. Ми вже тут на одному місці знайшли штук 10. Покажу вам зараз місцинку. Маслючки зараз знаходяться і починають. Ось така соснинка. Земля волога, чудова. І вони ховаються. Поки що вони ще невеликі. Ну, цей уже десь 5 сантиметрів шляпкою. Зараз ми його зірвемо, почистимо і покажемо вам. Один, два, три, ось я бачу. Ну, тобто, друзі, пішли. Гриби пішли в Обухівці, можна їхати, поки ще немає морозу. Не дивлячись на те, що тут гарцюють, але природа розвивається своїм. Ось шеренга їде. Яких багато. Перший. Тому те, що я почула. Давай, давай. І вони поїхали. Отут вони гарцюють. Але природа розвивається своїм чином. І гриби є. В молодій сосні ми знайшли маслючки, які почали. Так, ми зараз покажемо, які вони. Там ці не будемо різати ще. То ще маленькі, да? Ці. А там їх там ціла була куча. Там сім'я. Там їх сім'я, значить, ми прикриємо, нехай ростуть іще. А ці зріжемо. Ой, покажи нам сюди на камеру. Красиві. Ой, такі гарненькі, ти подиви, яка ніжка. Ага, а ну його сюди. Ось такий красавчик. Ніжка більша, ніж шляпка, мені здається. Шляпка десь під 5 сантиметрів. Молоденькі, чудові. Ось такі, раз, два, три, знайшли зразу на одній. А десь тут? Цей такий самий? А ну покажи ніжку. Цікаві, ти подиви, ніжка така. Переверни його. Ну. Якийсь такий безформений, так? Ага. Кривулька. Кривулька така красива. Ой, цей знову такий самий. Вони наче зрослися. Їх там два зразу. Тут три взагалі. Три. Зрослися. Ага. Молоденькі, тобто вони лише починають. Угу. Ти манюні, да, прикривай.
Прикривай, нехай ростуть. Багато, ну. Хай ростуть далі. Так, вони лише починаються. Через те їх і не видно, вони всі в чому заховані. Всі ще заховані, вони всі такі. Ми знаходимо такі бугорки, і тоді видно, що люди шукали їх. Це накриємо, можливо, тут грибничка ще є. Те, що ми весною бачили, що було дуже багато вологи після зими. І от прийшла осінь, ми бачимо, що навіть тут, ми сьогодні їхали, думали, що їх не буде, але гриби пішли. Зараз ми бачимо, якщо не буде морозу, то будуть. Так, як ми бачимо, що лише почався грибний сезон осінній, ось знайшли ще одного. Був також, поки що знаходимо, лише маслючки. Шляпка вже відкрилася. Ніжка чудова. Молоденькі, чудові, красиві маслючки. Їх не видно ще, вони закриті хвоєю горбочками. Тут закриємо, а цього заберемо гарний маслючок. Це ми лише зайшли і вже знайшли 7. 7 штук уже є ось такі. Молоді. Ходили-ходили, тільки що дивимося горбочок. Ось такий горбочок. Розриваємо його і бачимо, що тут маслючок і вже такий піднявся висотою десь ніжки десь 3 см. Два зрушили. Два, і знову ж таки так, вони чомусь зростаються, два зразу. І дивимося поряд, десь ось тут. Ось, зовсім не видно, але горбик такий. Горбик. Дивимось ближче. І бачимо, знову два. І знову два. Ой, а тут дивись, яка грибниця. Угу, треба закрити. Так, зрізаємо. Закриваємо, нехай йому там буде комфортно і слідуючи. О, тут ось їх багато-багато. Ось, диви, закрити. Ось, закрити. Закривай їх. Да, вони тільки починаються. І давай це зрізаємо. Так, знову два зрошихся, чудові. Закриваємо, нехай. Грибнички великі. Ну і, звичайно, дуже красиві мухомори. У нас сусідка просила назбирати. Вона робить настоянку від шпор. Вона лікує, в неї були шпори. І тому я її зірву. Нехай робить і нехай лікується. Отакі ось красиві. Те, що я кажу, якщо є мухомори, значить є гриби. І бачу, ще там є красивий мухоморчик. Тут така діляночка, де ми часто заходимо і могли б рости краснючки, або підосиновики на них ще кажуть. Але в цьому лісі ми їх ніколи не знаходили, а от в іншому там їх дуже багато. Тобто, якщо зараз поїхати туди, то там, мабуть, є краснюки. В такій місцинці ростуть краснюки, підосиновики, і полюбляють рости і підберезовики, або бабки на них іще кажуть. Ну, знайшли ми щось схоже на рядівку, і ніби навіть і на фіолетову рядівку, але оскільки ми його не знаємо, видно, що це їстівний гриб.
Я покажу вам, ми вже надрізали ніжку і побачили, що його їдять черв'яки. Якщо їдять черв'яки, значить це говорить про те, що гриб їстівний. Але саме найкраще і найперше правило грибника – коли не знаєш, не бери. Тому якщо ви знаєте, що це за гриб, напишіть. Я думаю, що це із роду сироїжок, із роду рядівок. І він чим схожий на фіолетову рядівку, щось ніби він і фіолетове там з'являється, так, і тут ніби схоже, і черв'ячки його їдять. Але навіть хоч ми його, коли ми не знаємо, ми не беремо. І це найкраще правило грибника. Не знаєш, не бери. Навіть якщо хтось сказав, що воно їстівне. І звичайно, коли походив по лісі, намерся, і саме найсмачніше, це буде чай. Всім приємно. Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Канал мій називається «Соняшники Sunflowers». Гарної погоди вам і чудової грибалки. Гриби будуть, вони тільки пішли. На сковорідку ми набрали маслючків. Можна буде підсмажити з картопелькою і з цибулькою. І буде дуже смачно. Всім гарного дня. Пока-пока.